різні види зброї. Є такі, що в придатному стані. Тобто вони в подальшому йдуть, перевіряються НДКЦ, а є такі вже, що тут є щось таке, що поломане взагалі. Бачите, це вже такий, що вийшов із ладу, він вже в подальшому просто його здали, він на обліку комусь числився, йому постійно його перереєстровувати. Він вже вийшов з ладу, відповідно, він вже буде зданий на знищення. Бажання позбутися незаконного арсеналу виявили небагато подолян. В основному здавали мисливські рушниці та спецзасоби. По області 111 одиниць мисливської гладкоствольної зброї, 5 одиниць мисливської нарізної зброї, 41 одиниця холодної зброї, 48 одиниць газової зброї, 6 одиниць пристроїв для відстрілу патронів спорядженими гумовими кулями. І всього 204 боєприпаси різного калібру. 11 громадян Хмельниччини звільнені від кримінальної відповідальності за добровільно здану незаконну зброю. Здану під час місячника зброю вже незабаром перевірять у науково-дослідному експертному центрі, після чого її можна буде переоформити і залишити в себе або навіть продати. А ось непридатну зброю віддадуть на утилізацію. До слова, ті, хто не встиг здати незаконну зброю, ще матимуть шанс зробити це протягом року. Наступні місячники добровільного здавання відбудуться влітку та восени, кажуть правоохоронці. І нагадують, за незаконне зберігання вогнепальної зброї можна сісти за грати. Це стаття 263 Кримінального кодексу України. Зокрема, з початку року зареєстровано всього 52 таких факти. На сьогоднішній день проводиться перевірка по 20 та засуджено вже по 6 справах людей. Конкретно вони отримали відповідний термін чи відповідну кримінальну відповідальність. От передбачено за частиною першою, це носіння, зберігання, придбання, передача чи збут вогнепальної зброї, передбачена відповідальність від 3 до 7 років. От, якщо це фінські ножі, кінжали чи холодна зброя, штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. От, і відповідно частиною 3 є звільняється від кримінальної відповідальності особа, яка вчинила злочин, передбачений частиною 1 і 2 цієї статті, якщо вона добровільно здала органам влади власне цю вогнепальну зброю.